Вітайте, вітайте, мої дорогі, на каналі. І так, континуємо розмови, монолог. Наразі монолог о життю, о тим, як научиться тій штуці життя, як зрозуміти її і як поліпшити своє життя. Діще порозмовляємо о таким поєнті, як струмінь, життєвий струмінь. Що то є? Я ж мовила, що існує той свят невідіальний, свят духовний, який складається з енергії, з ідей, з інформації, енергоінформаційний свят. І назваємо є, що то всесвіт, пшещень всесвіта, струмінь, струмінь життя, струмінь життєвої енергії, добробуту, гармонії. І так, як научиться бачити, чути той струмінь? І найважніше, як підлончитися до нього, до того струмня, до того струміння, щоб бути здоровим, мешкати в добробуті, а найважніше бути задоволеним з того життя. Юж в своїй фільмі «Кафе Муві» найважніше треба навчитися слухати своє серце, свою душу, слухати свої відчуття. І ми, зрозуміти, ми є частки того струміння. Ну, то тяжко, то, можливо, з практикою приходить. Але, мові, прошу не спішити, найважніше – слухати свої почуття в тиші, в спокою. Можна молитися, медитувати, але найважніше – зрозуміти, а для чого я чую так або по-іному, а що мені треба зробити, щоб поліпшити моє самопочуття. Існують різні техніки, технології лечення до такого струміння, але найважніше – така технологія, свою інтуїцію слухати, своє серце. В свій час я підсвідомо цілий час підлучалась до того срібла і підлучаюсь зараз, я вже свідомо. Я слухала свої відчуття, я слухала своє серце. Якщо мені треба було реалізувати якісь справи, то я перед усім слухала. А що я хочу? Що би я хотіла першу копію зреалізувати? І йшла в тим керунку, куди моє серце проводило. І я втеді підланчалась до того срюдла. І мені удавалось укладати всі справи гармонійні, якось все удавалось, мало поводження. Будемо розмовляти. Я цілий час хочу вас намовити до того, щоб ви не мені вінці, може, коментарі писали, цікавить ваш той темат чи як. Можливо, навіть можна створити такий курс «Штука життя», «Штука креативності», «Креативності в житті», як саме свідомо творить то спаняло життя. Тримайтесь, мої дорогі, і будьте завжди в тим струмінню, життєвим струмінню, щастя, добра, здоров'я, задоволення. Всього доброго життя. До відзення.